У Нововодолазькому районі продовжується гасіння осередків тління дерев та лісової підстилки. Пожежа у хвойному лісі, за попередньою версією, виникла через необережне поводження з вогнем. Також ситуацію значно погіршив вітер, який останніми днями посилився. Продовжуються роботи, але вже по ліквідації окремих участків тління тих горючих матеріалів, які там є, це повалені дерева і так далі, іде, продовжується тушення, в тому числі, уже в световое время суток 5 сентября также было осуществлено 13 вылетов и сбросов воды нашого вертольота. Повідомлення про пожежу неподалік від села Охочина у Водолазького району надійшло до служби порятунку вчора о 12 годині. Приїхавши на місце пригоди, надзвичайники побачили, що горить хвойна підстилка та є можливість поширення вогню на верхні яруси дерев, розповів помічник начальника ГУ ДСНС у Харківській області Ігор Лупандін. К місту визову були направлені наші підрозділення в кількості 20 єдиниць на спецтехніки. Також к місту пожежі прибули личный состав 91 человек, в том числе была задействована техника для тушения, это имеется в виду специальная техника автоцистерны лесного хозяйства и личный состав данной організації. О 19 годині 10 хвилин пожежу було локалізовано. Її загальна площа склала 40 гектарів. За даними синоптиків, з 5 по 7 вересня збережеться підвищений рівень пожежної небезпеки. Світлана Єчиніна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новости».